У Дніпрі триває показ вистави «Без бар'єрів. Полон» патріотичного театру «Артфронт». Постановка за мотивами книги Ігоря Михайлишина «Фуга 119 в тональності полону» викликала неабияке зацікавлення. Два покази вже відбулося у Дніпрі. Постановка у будинку мистецтв мала чималий резонанс. Покази вистави продовжаться і надалі. Переглянути її можна буде 11, 18, 25 вересня. Вхід вільний. Какой позывной? Пианист. Руки! Значит, ты играешь или просто взял такой позывной? А? Фильм сподобався. Пианист. Вот и взял. Руки! Досить! Досить! Припиніть! Більше про виставу дізнаємося від наших гостей. В студії автор ідеї постановки, керівник проєкту, актор і ветеран російсько-української війни Ігор Кирильчатенко та народний артист України, виконавець ролі продюсера Злобовича у виставі «Без бар'єрів. Полон» Віктор Гунькін. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Ігор, перше питання до вас. Що спонукало звернутися до теми Іловайської трагедії, складної теми? Ви знаєте, що це... Зараз, після повномасштабного вторгнення, трішки люди вже заспокоїлися, і люди мистецтва почали зараз майже всі ставлять про війну, про цю війну, про така тема, скажімо, модна стала. Хтось хоче пропіаритися, хтось ще щось, якісь цілі прислідує. Тоді, колись я повернувся ще в 15-му році, це було не актуально, це було нікому не цікаво, але я намагався, один із перших, хто почав спочатку концерт постав, а то «Ангели тебе оберігають», потім виставу вже ми з режисером, який в цьому проєкті працює, В'ячеславом Волконським, ми поставили виставу «Війни немає», така гра слів. І нам всі казали, навіщо ви це робите, це нікому не потрібно, війна скоро, АТО для них тоді ще не війна, для мене вона завжди війна була. Війна незабаром закінчиться, і вам чуть ли не пам'ятник поставлять, і нам, і сепаратистам. Навіть були такі люди, що так казали, що поставлять нам пам'ятник, тому що і ті за Україну. І саме головна була тема – це те, що такі вистави не приносять користі для театрів. Тобто вони не продаються на них квитки, вони нікому не цікаві. Приходять такі ж, як ми, волонтери, а з них мені і грошей не хочеться, звичайно, я не хотів. Я хотів залишити, щоб соціальні проекти вони були безкоштовні, щоб люди їх відвідували безкоштовно. Зараз ми так і робимо. Завдяки гранту люди приходять до нас безкоштовно. А цей грант ми виграли від Українського культурного фонду ще до війни. Повномасштабної. За 10 днів буквально до початку повномасштабного вторгнення ми дізналися, що ми ж подалися ще раніше, а от за 10 днів до повномасштабного вторгнення ми дізналися, що ми виграли, ми зайняли друге місце в рейтингу в своїй групі, і наш проєкт якби буде. Чому постановка визначається як вистава без бар'єрів? Що це значить? Дивіться, у нас, ми намагаємося, щоб не було бар'єрів між глядною залою і сценою. Щоб люди відчули себе теж як в полоні. Ми їх беремо в полон. От щоб кожен, хто прийшов, от я буквально на минулій виставі одна волонтерка сказала, мені декілька разів хотілося вийти, настільки, але я додивилася. Тобто не вистачало повітря, настільки було враження від побаченого. 18+, тому ми дітей не запрошуємо, але настільки атмосфера, щоб кожна людина це відчула, наскільки тяжко там нашим хлопцям у полоні. Це передати потрібно. Щоб відчули, щоб цю тему знову сколихнути, тому що дехто може думає, що там головне, що живі. От вони там сидять і живі, не вбиті ж. А ми показуємо, що людям хочеться вмерти, що смерть для них як визволення від мук та страждань під тортурами. Розумієте, що їм, що, як знаєте, як от кажуть, дійсно, що живі позаздрять мертвим. Пане Вікторе, ви граєте головну роль. Скажіть, на вашу думку, що автор транслює через образ вашого героя? По-перше, я граю не головну роль. Там головний герой є піаніст, це герой. А я граю роль другорядну, але я буду виступати сьогодні як адвокат своєї ролі, тому що роль ця негативна. А я буду з позиції актора, який береться адвокатувати цієї ролі,
то ця роль вимагає від мене, як актора, створити таких собі Скабєєвих, таких собі Соловйових, які пропагують російський мір, от, і як вони викручують ці позиції, які не існують взагалі в житті і в нашому теперішньому суспільстві. То цей персонаж хоче переробити все на свій лад. Сценаристка, яка створила цей сценарій, але він хоче створити так, як він бачить, як він хоче бачити. Це роль уособлення зла у цьому проєкті. Уособлення зла. І мені б хотілося, щоб за цю роль мені не оплески були, не квіти, а летіли гнилі помідори, яйця на сцену. Тоді, знаєте, мені здається, що тоді створений... Це буде справжнє визнання. Справжнє визнання того, що я відтворив цей образ так, як потрібно, так, як... Ну, оскільки, бачите, наша публіка дуже толерантна і вихована, але вона виходить після вистави, і в неї на очах сльози, тому що вони бачать, наскільки правдиво відтворено в цьому сценарії ті прояви, які зараз відбуваються у нас на Україні. Сльози матерів, сльози жінок, дітей і 200-300, які повертаються до нас додому. У виставі задіяно 4 актори. Хто ваші партнери і чи вдалося вам знайти спільну мову? Тобто, наскільки вам було гармонійно вживатися у свою роль і взаємодіяти з усіма дієвими особами? Я розумію. Справа в тому, що я всіх акторів, які приймають участь у цій виставі, знаю давно, тому вживатися і підлаштовуватись не було ніякої причини, тому що з перших репетицій мені вже було працювати дуже комфортно, тому що я їх знаю, вони талановиті, вони неймовірні, вони класні. І ми знайшли тандем такий, у нас спільний тандем, тому і вистава в тандемі відбувається, і репетиції в тандемі відбуваються, і режисера знають давно. Я ж кастинг проводив усіх, тому я підбирав тих людей. От коли прочитав сценарій, я відразу зрозумів, що це роль Віктора Володимировича. Тому я йому запропонував. Злобович. Так, так. Єдине, що так, ми режисера знаємо давно і головного героя. Ну, я не вважаю, до речі, це Віктор Володимирович так каже. Я вважаю, що там от зараз вистава, яка вийшла, там немає головних і другорядних. Вони там зараз всі 3 головних. Це я так виходжу їх трошки підстрахувати на початку і в кінці. Але ми один одного знаємо. Єдине, що Анна Лисенко, актриса, вона приїхала з Польщі, вона побачила, як кастинг. Нам актриса потрібна була. Я на сайті театру зробив якби оголошення, вона побачила, вона відгукнулася. Вона теж закінчила наш Дніпровський театрально-художній коледж. Чоловік у неї зараз на фронті, тому їй це боліло, і вона от приїхала спеціально заради цього проєкту. І ми дуже задоволені. От це, я кажу про тих, кого ми знали і кого не знаємо. Але зараз вона влилася в наш колектив, і якби я вже і не бачу іншого навіть складу. Ні, якщо говорити про те, що головний і другорядний, то дійсно, що тут у Олексишина Олега дійсно головна роль. Я навіть без сумнівів, без якихось особливих дій по відношенню до нього, але в нього потужна, сильна, чоловіча роль героя. Я думаю, що він і являється головним героєм. Ну, в будь-якому разі, робота – це командна. І от скажіть, будь ласка, яке завдання стояло перед вашою творчою групою і на яку реакцію ви очікуєте від глядачів? Готовий? Ну, викажіть. Вас. Якщо реакція, то реакція повинна бути адекватна та, яка відбувається, те, що відбувається на сцені. Не може людина не співпереживати, не відчувати тієї болі Іловайського,
Іловайської трагедії, тих людей, які зараз в полоні, що вони відчувають. Тому адекватна людина, яка співпереживає в цій ситуації, не може просто бути така равнодушна до цієї ситуації. Вона повинна бути, і я відчув це на тих виставах, які відбулися у нас уже, то люди виходили, плакали, у людей це боліло, у людей на серці. Це постійна наша українська рана. Вона болюча, вона неймовірно болюча, тому просто так вільно, щоб після вистави піти і сміятись, неможливо. Ви мене просто спитали, я так і не відповів, до речі, на перше питання ваше, зараз подумав, що я якось трошки в бік відійшов, чому саме Іловайськ, чому події Іловайська. Я не шукав спеціально Іловайськ, я шукав тему полону, мені полон. І от книга Ігоря Михайлишина трапилася, що це якраз після Іловайська. Але от зараз, уже аналізуючи те, що відбулося там і зараз, це ж тоді вперше росіяни дійсно показали своє справжнє обличчя. І я на початку вистави я кажу, що потрібно було робити тоді ще висновки. От вони показали, там навіть Путін по телефону там дав добро на вихід. Всі, щоб пройшли, це зелений коридор, а потім розстріляли. От, ну так треба було робити висновки. І ми ж тоді кричали, що це війна, це війна. І зі сцени кричали. Ніхто не прислухався. Всі думали, що от. Дуже добре, що ви повернулися до цієї теми. І я хочу попросити вас нагадати, коли наступна вистава, аби глядачі могли її відвідати. По понеділкам 11, 18 і 25 вересня будинок мистецтв «Синя зала» о 18.00. Філософська. Філософська, 23. Вулиця Філософська. Дякую, панове, за вашу роботу, за участь у нашій програмі. А я хочу нагадати, що сьогодні у нашій студії автор ідеї постановки вистава «Полон», актор і ветеран російсько-української війни Ігор Кирильчатенко та народний артист України, учасник проєкту Віктор Гунькін.